Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І у нас сьогодні знову барахолка на дому. Як зв'язатися з власницею цих речей, номер телефону буде на відео і під відео. Що ж, сподіваюсь, вам що-небудь сподобається. Власниця вирішила, що ці речі мають радувати інших людей. Що ж, запрошую до перегляду. Почнемо сьогодні ми зі статуеток. Так, хочу показати вам дві статуетки. Дивіться, які гарні обличчя. Бачите, одна така гадання на ромашці. Вона величенька, тому я вам показую її трошки боком, бо вона не поміщається в кадр. Бачите, стан дуже-дуже хороший. Це полонне, другий сорт. От, але стан, як на мій погляд, так просто ідеальний. Ось така красуня блакитноока. Коштує 350 гривень. І ще є ось така статуетка. Майська ніч. Що мені сказала власниця? По-перше, це статуетка старе клеймо полонне, перший сорт. Ой, камера щось не фокусується, так? І на що звернула увагу мені власниця? Що такі розфарбовки плахт були перші. Пізніше ці плахти вже були в червоних кольорах. А тут саме вона, бачите, такий жовто-блакитний, зелений і коричневий. Сказала, що не дуже часто вже зустрічається доволі цікаве розфарбування, розкрас. Дивіться, які обличчя гарні. Так. Ось така статуетка. Її вартість 400, бачите, коси. Її вартість 400 гривень. Так, далі два ось такі чайники їх називаю, але ви так само можете їх використовувати як і заварники, як доливочні чайники, як кавники. Показую вам обережно. Вартість кожного такого чайника 600 гривень. Так? Така ніжна бірюза. Це у нас виробник Оскар, Німеччина. Так? Цей чайничок був трішки в користуванні. Бачите, кажемо вам всю правду. Так? Але він в дуже гарному стані. Обережненько. Так, а оцей, дивіться, яка шишечка, який красень. Цей абсолютно новий, в користуванні не був. Малюнок з двох сторін, деколь, однакова. Вартість цього чайника так само 600 гривень. Вам все показую. Так, Кала Made in GDR. Ось такий красунчик. Далі хочу запропонувати вашій увазі дві ось такі чайні пари. Дуже гарні, такі собі класичні. Бачите, який малюнок. Позолота дуже якісна. І, ну, не знаю, не можу стверджувати, бо зараз скажу, знов скажу, що щось не те сказала. Якщо я не помиляюсь, то це травлення золотом, так? От щось таке, але... Бачите, ось таке дуже гарне блюдечко, ЛФЗ, знак якості. От, і чашечка, ціна 2,55. Я так розумію, що це стільки коштувала чайна пара. І так, в продажі будуть дві чайні пари, вартість однієї 400 гривень, але якщо їх забирати разом, то це буде 750. Далі є ось така вазочка виробництва Німеччина. Так само, бачите, кобальт. Вона сучасна. Так, як вам, щоб сфокусувалось клеймо? Так, сподіваюся, ви побачили.
так? От, ось така красунечка. І вона коштує 450. Так. Далі є ще, бачите, от як я підібрала вам, як воно в сервіруванні дуже гарно. Є ось така вазочка кришталева, це Німеччина. Абсолютно вся цілесенька, немає ніде ні одного скольчика. Присутня ручне різьблення. Так, оце ручне різьблення і оце гравіювання. Так, ручне. Так, десь тут мала бути подряпинка. Я хочу вам сказати, що я її і не бачу, і знайти не можу. Спробую, якщо знайду, покажу. Якщо я не бачу, то, можливо, і не треба було на ній акцентувати увагу, ну, але ж я вже ж хочу вам так це детально показати. Якщо чесно, ну, не бачу. Тож, така красуня коштує 350 гривень. І є ось такий ще підсвічник. Він, на жаль, один. Виробника не знаємо хто, тому і вам не будемо брехати, але хочу сказати, що відблискує, бачите, якість дуже гарна, його вартість 200 гривень, он є такий, хто це у нас, птах, бачите, є якийсь птах, ось такий дуже гарний підсвічник. Так, ціну сказала, правильно, 200 гривень. Так, далі хочу запропонувати вам ці скляні вироби. Бачите, посміхаюсь, бо так приємно, так, не знаю, око милує. Так, спочатку покажу вам ось цей графін, виробник Нєман, рідна кришечка, двошарове скло, присутня ручна нарізка. От, він коштує 400 гривень. І бачите, є дві ось такі фруктовниці, цукерниці, хлібниці. Всі використовують їх по-різному. Подивіться, як гарно виглядають. Колір, ну я не знаю, такий ніжно-зелений, аж око радує. Так, вони наче однакові, вони наче й трошки різні. Бачите, ніжка тут ширша, тут трошки вужча. Одна більш така пряменька, інша трошечки глибша, малюнок у них абсолютно однаковий, вартість у них однакова, 180 гривень за одну. Поклали вам для прикладу мандаринки, щоб побачили, як воно дуже гарно, яскраво виглядає. Так, на одній є виробничий дефект, хочу вам його показати. Так, як же воно називається, ну підкажіть мені, боже, вилетіло з голови. Трьохшовний, так? Трьохшовні. Так, я не знаю, чи вам передасть камера, отут є такий наче потік, і ось такий виробничий, ось такий дефект є. Оце і все, що є в цих вазах, дивіться, яка така зелена, вони і прозорі, такі ніжно-зелені, такі, ох. Одразу літо нагадали, дарма, що мандарини, але ж літо, яскраві фарби. Ось бачите, червоний графінчик сюди. Дуже-дуже гарно. Сподіваюсь, вам так само подобається, не тільки мені. Так, ще одна фруктовниця. Дивіться, яка красуня. Насправді, на камеру ви бачите її більш яскравіша. В житті вона така більш рубінова, скажімо так. Ось така гарна, важка. Її вартість 450 гривень, двошарове скло, присутня так само ручне різьблення. Так, бачите, гарна. Але, на жаль, вона має дефектик. Мені сказали, що її таку і придбали. Її дуже берегли. Так, зараз. Ось отут є такий, ой, я вже сама загубила, бачите, око його не бачить. Так, ось, не знаю, як вам показати. Ось тут є такий скольчик чешуйчатий. Сподіваюсь, ви побачили. Бо насправді, коли воно стоїть, його не видно. Показую вам чесно все, як є. От, і з урахуванням цього скольчика ціна 450 гривень. Скольчик не глибокий, такий поверхневий, чешуйчатий.
От, можливо, комусь потрібна річ, хтось не дуже такий забобонний, як казав мій син, забобони справджуються в тих, хто в них вірить. Тож дуже шкода таку красуню, якщо вона комусь потрібна, звертайтесь, будь ласка. Так, далі хочу вам запропонувати годинник. Годинник абсолютно новий. Годинник механічний, чайка 17 камней. Так? Браслет прикрашений фініфтю. Ось бачите, ось такі порцелянові вставки, розписані вручну. Годинник новий, ніхто ніколи його не носив, він просто лежав. Він буде коштувати 1000 гривень, але можливий торг. Так, ось дуже гарний, чесно, мені дуже сподобався. Такий якийсь ніжний, жіночий такий. Ох, так. І ще в продажу є ось така підставочка, я скажу, на косметичний столик. Але, ви знаєте, я завжди кажу, ви можете його використовувати, як хочете, як вам заманеться. Тобто, або складати сюди прикраси, каблучки, ланцюжки, можете сюди окуляри скласти. Хочете, покладіть сюди собі цукерку. Нічого з того не зміниться. Так, так, камера у нас не фокусується. От, бачите, ручне ліплення. Абсолютно всі квіточки ціленькі. Це у нас рожева порцеляна. Виробник у нас Коростень. Ось бачите, ось такі лапки, ніжки, бачите, ось така гарна. Ось така, да, абсолютно нова, не була в користанні, просто стояла як декор. Тож така красуня коштує 200 гривень. Так, далі хочемо вам показати шкіряні чобітки. От, бачите, зберігаються в рідній коробці, купувались в магазині, не на базарі. На жаль, власниця не може їх більше носити на таких підборах, каже, що в неї болять ноги. Вона їх вдягала декілька раз, мало дуже носила обережно, от бачите, нема ніде ніяких подряпин. Показую вам стан шкіри, вони зберігались, бачите, кожен от так одягнений на отакий, щоб зберігалося картон краще. Як вам все показати, зараз спробую вам все детально, бачите, вони на вигляд як новенькі, зараз все вам покажу. Так, є ще додатково до них дві пари набойок. Ось, бачите, новенькі. Так, показую. З чого почнемо? Почнемо з утеплювача. Ми дивились і не можемо зрозуміти, чи він натуральний, чи не натуральний, тому показую вам так само на розрізі, якщо вам це принципово. Так. Можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Іншим буде цікаво. Так. Далі, всередині, бачите, вони чистенькі, абсолютно, тому що їх декілька разів одягли дуже обережно. На жаль, не розрахували висоту каблука. Я тільки попрошу не писати, що там каблук високий, бо невисокий. У кожного, знаєте, від стану здоров'я і залежить висота каблука, тому сподіваюсь на розуміння. То зараз приходять, нам тут понаписують, бачите. Ось такі гарні, в дуже гарному стані. Да. Так, десь тут був розмір, зараз покажу вам. От, розмір. Ось, бачите, 37-й розмір. Не знаємо, хто виробник, не можемо сказати. Якщо ви знаєте, там емблема є, от яка на коробці, така там всередині. Зараз покажу вам, бачите. Шукали, знайти не можемо. Видає багато емблем. Тобто, не знаю, можливо, якщо якби витратити більше часу, щоб погуглити. В нас його, на жаль, немає.
Тож, ось такі дуже гарні шкіряні чобітки коштують 2000. Десь тут буде номер телефону власниці всіх цих речей. Будь ласка, телефонуйте їй. Вона з задоволенням вам все додатково розкаже, що вас зацікавило. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам що-небудь сподобалось. Заходьте ще. На все добре.